Всім привіт! Це час спорту на телеканалі Трофей, і ми продовжуємо знайомити вас із спортсменами, які зробили класні результати на топових турнірах в Україні. І наш гість сьогодні – це Віталій Лютий. Добрий день! Добрий день! Людина, яка зробила результат на п'ятому пайкапі, виграла його в аматорській лігі. Я правий? Да, все. Да, він сьогодні у нас в гостях. Ну і разом з нами суддя національної категорії, суддя тих змагань Олександр Шевченко. Добрий день і вам. Здравствуйте. Олександр, як завжди, нічого не хочу змінювати. На початку програми хочу узнати у вас, що ви знаєте про цього спортсмена? Знайомий, да. От давно, но Віталій, хочу сказати, що от чоловік приїхав, отловив і уїхав. Без конфліктів, знаючи правила. Тобто, ну, стабільний, стабільний, надійний спортсмен. Ну, давайте тоді будемо знайомити із глядачем вас більш так докладно. Да? Але єдине, що я про вас дізнався, це те, що ви не тільки в риболовному спорті маєте певні успіхи і взагалі займаєтесь. Це ще і, якщо я не помиляюсь, боротьбою, да? Ви займаєтесь? Ну, зараз займаюся боротьбою, а взагалі займався бойовим самбо. Угу. Так, теж на любительському рівні. Але дуже довгий час, я розумію. Ну, і тривалий час, і навіть зараз займаюся. Тобто в мене є призові місця в чемпіонаті України, в чемпіонаті Києва. Так. Тобто спортсмен із стержнем спортивним вже давно. А як прийшли до рибалки і чому саме в риболовний спорт? Можна ж було просто ходити в зал, займатися боротьбою, потім їздити на рибалку, ловити, як всі ловлять рибку, а тут бац, і раптом знову ж таки спорт. Чому? Ну, взагалі, люблю спорт як явище, да? Тобто не має значення, це може бути бокс чи футбол. А до риболовлі прийшов мої рідні друзі, запропонували поїхати на фестиваль на Вовкове озеро. Це Ралюченко Андрій і Румянцев Єгор. Одного разу ми поїхали з ними на цей фестиваль. І так затягнуло туди, що долучився до цього виду спорту і зрозумів, що назад дороги немає. Ви на пайкапах от 18-го року скільки були пайкапів? Всі 5? Всі 5 пайкапів, так. І які там результати у вас? Давайте пригадуйте. Ну, я взагалі там був 9, там 8, 10 місця. Тобто не було там таких близьких до п'ятірки. От. Тому що спорт такий для мене суб'єктивно, да, це непроста річ. Це для мене великий пазл, який треба складати, це великий аналіз. Багато чого треба зробити для того, щоб досягти якихось результатів. Ці 4 пайкапи я складав цей пазл. Скажімо так, центральні пазли – це що для вас? Це в цілому вся картина. Це від інструментів, якими ловлять спортсмени. Тобто ловити рибу можна навіть палицею, да? Але тим, що я з досвідом отримав того, що ловлять спортсмени, те, що мені підказали, багато там видатних уже відомих спортсменів, да, таких як Володя Воротняк, там багато хлопців підказують, розказують, і я розумію, що в цьому спорті це не все так просто, як здається. Да. Ви на наступний рік вже думали, чи будете заявлятися знову ж таки на пайкапи, які будуть, і вже в яку лігу будете заявлятися? Да? Ну, я почав шлях з аматорів, тому що я розумію, що я подивився на профлігу. Да, це люди, які пов'язані з рибалкою в житті, да, це їхній стиль життя, вони живуть цим. І я розумію, що з цими людьми мені конкурувати було немає чого. Повчитися я можу і в аматорській лігі. Аматорська ліга дуже сильна, я не можу сказати, що там усі прийшли, любителі, ніхто не вміє ловити. Там люди, які підковані рибалкою, які люблять це діло, і було тяжко. І я вирішив, що треба йти знизу вверх, а не стрибнути наверх, щоб потім починати знову знизу. Бо гепнутися можна дуже, да, сильно. Да. Да, да. Я хочу сказати, що дійсно Віталій прав, наскільки я розумію і мені звісно, що професіональна ліга – це для спортсменів діючих, в основному Федерації риболовного спорту України, які дійсно більше часу проводять в житті на водойомах, для них це дійсно рибалка – це, ну, смисл життя, да, десь в чому-то. И те, которые уже себя чувствуют более, да, с опытом. Хотя вот я не могу сказать, Виталий тоже вот у меня на глазах, он очень давно, и Трофейное озеро там проходили соревнования. То есть они вот тройкой своей ездят, посещают, где маломальски, где-то есть какие-то правила. То есть я, ну, то есть ребята действительно в спорте в другом и как-то это все совмещают. И поэтому о чем я хочу сказать, что
Здесь любительская лига, она не такая, вот, что человек просто пришел вот с какого-то обычного водоема, да, там поставил колокольчики и ловит. То есть это те люди, которые еще готовы, ну, то есть им не интересен спорт как априори, да, Федерация рыболовного спорта Украины, но вот они решили себя попробовать в спорте вот именно как начинающий, как в случае с Виталием. То есть я думаю, что следующий год для него станет уже более как профессиональная лига, то есть он сможет туда спокойно войти. Так ви думаєте все ж таки входити в профлігу? Ну, знаєте, як після цієї перемоги до мене підходили сильні спортсмени і кажуть, ну, ми сподіваємося, що ми зустрінемося вже в профлізі. Тобто, і коли такі люди це кажуть, то ну, я автоматично не можу собі дозволити йти в аматор-лігу, тому що якщо вони мене запрошують, то ну, я не можу відмовити. Тим більше, коли вже той смак перемоги ти відчув, як спортсмен, я тебе можу зрозуміти, що вже хочеться трошки вдарити копитом і піти далі. А в житті, скажи, будь ласка, в житті ти хто? Я працюю. А ким, де? Я чесний підприємець, mm-hmm. да, тобто працюю в роздрібній торгівлі от, з одягом. А взагалі, ну, в житті я дуже тісно пов'язаний з спортом, тому що я навчався. І з дитинства мене привчили до спорту, і я займаюся спортом. Зараз я там також тренуюся на «Динамо» mm-hmm. Лобановського, займаюся боротьбою. От, і там допомагаю тренеру в тренуваннях, mm-hmm. спортсменів молодих. Там, і, ну, так складається, що більше пов'язано з спортом. Так як спорт я люблю, а рибалка це спорт, це такий адреналін, такі правила. Там все так ну, дуже правильно зроблено, що ну, рибалка буде, мені здається, в Україні дуже таким насиченим і видовищним явищем в майбутньому. Ну, це таке моє. Ну, розвиток я згоден. А скажи, будь ласка, чи ти є у федерації? Чи є в тебе ця книжка? Ні, в федерації я не входжу, але в цьому році мої товариші також запропонували. Кажуть, чому ні, давай спробуємо. Ну, там, я думаю, нас приймуть із Федерації риболовного спорту Києва. Да? І є таке бажання, я думаю, що будемо. А взагалі, що треба зробити, щоб от що треба почати, щоб тебе прийняли до федерації? От таке в мене питання. Не обов'язково зразу вступати в федерацію. Зараз дуже багато федерацій, які роблять відкриті турніри. Тобто під егідою федерації, наприклад, там, пусть це буде Чернігівська область, членом якої я являюсь, вони роблять відкриті. Тобто любой желающий може приїхати, поучаствовать на уровні с членами федерации определенной. Да, единственное, что ну, вот, как вот Виталий пробовал себя в аматорской лиге, так он может себя попробовать среди спортиков, как мы говорим, приехать, отыграть, получить те же кубки, те же самые награды. Единственное, что он не станет там КМС, а мастером спорта. І тому що він не без цієї книжки. Да, щоб взяти книжку до рук, що треба зробити? Ну, вибрати федерацію, написати заявлення і все. А федерація вже розглядає, чи да. можна, чи не можна? Да. Да. Тобто только... будь-хто з вулиці може взяти і прийти до федерації да. свого да. міста або може. Області, написати заяву? Ну, там вже треба бути обов'язково. Тобто, не говоря вже від членських взносів, треба определенне число соревновань пройти. Там, угу. да, внутрі, ну, я ж про це і питаю. Тому що ж, нахождення федерації є как бы, пропуском на чемпіонат України, Кубок України. Угу. Что и есть как бы ну, причиной, поводом нахождения федерации, да, вот для людей, которые угу. действительно связаны с спортом. Чтобы то есть просто мати розвиток свій в да, спорте. То есть по рейтингу, допустим, угу. 2018 года ну, на чемпионаты Кубок Украины едут люди в 2019 году. То есть если, допустим, вступать, там, грубо говоря, с 1 января, отыграть все соревнования, по итогам рейтинга федерации уже собираются команды, можно ехать уже представлять на чего, на кого. Но тут же, опять же, надо выбирать правильную федерацию. Что значит правильная федерация? Ну, есть федерации, скажем, которые более развиты, да, проводят соревнования, все. Есть некоторые федерации по некоторым причинам, неизвестным ну, для меня, но ну, проходит мало соревнований, да, то есть надо более активные федерации искать. Тоді порадьте, будь ласка, і, от, і нам, і глядачу, на Нет, вашу это думку, яка это федерація каждого. Ви вважаєте правильною. Ні, ну сказали А, давайте кажіть Б. Ну, це вибір кожного. Ну, добре, ваші поради. Для мене зараз на даний момент є Чернігівська федерація, в якій я є членом Чернігівської федерації обласної. Запам'ятали. Це для мене. Запам'ятали. Запам'ятали. Тобто поради від Олександра Шевченка, вони... Завжди дуже корисно. Да, это, ну, то, що ще в округі нашій, да, можна уїхати там во Львов куда-то, там ще уїхати, Дніпропетровськ можна уїхати.
ну, то, що близько, як би. Ну, я зрозумів, для киян. Да. А після такого спічу Олександра Шевченка, чи це більш стало переконливо для вас, щоб вступити в федерацію? Бо далі, якщо ви хочете просуватися по профлізі, треба все ж таки буде колись зробити той крок і заходити вже, мати книжку на руках. Ні, ну звичайно, ну я до цього кроку, в принципі, то готовий, да. А те, що я знаю, що я бачу, як це розвивається і який до цього підхід, да, тобто, то, ну, які штрафні санкції для спортсменів використовують, да, тобто це теж також правильно, тому що в спорті повинні бути правила і кожен спортсмен повинен їх притримуватись. Є проблеми, які я також бачу в спорті, да, і в цьому, але які? Судді, ну, неспортивна поведінка спортсменів, там, незавчасно виходячи там, в сектор, покидання раніше закінчення змагань, змагання від'їжджають. Тобто такі речі повинні повністю, це неповага до самої дисципліни, так, в першу чергу, неповага до спорту, яким ти займаєшся. Якщо ти не поважаєш спорт, яким ти займаєшся, тобі не місце в ньому. Ти можеш йти брати там пляшку пива з друзями і сідати на березі, брати вудку і рибачити. Якщо це, ну, спорт, тут я згоден, якщо це з вами спорт, це відповідально і добиваюся. Да, і це, що ми вже говорили. Це от я думаю, що в федерації такого не допускають, тому що я або ми убираємо слово спорт риболовний, і це становиться просто фестивалями без обмежень. Ну, якщо є правила, прописане для всіх учасників, то не должно выполняться. То есть, ну, это тоже мое, как бы, мнение. Ну, а ще таке питання. От дисципліна з хижаками, це тільки для вас тільки дисципліна з хижаками, чи в якихось дисциплінах ви ще виступаєте, берете і приймаєте участь? Ні, тільки хижу і риби, ловля спільно з берега. Звичайно, мені подобається, я слідкую там UFL, ну, це для мене щось таке захмарне, це дуже професійно, це великі вкладення, це дуже, ну, хоча це для мене таке мрія така, де може колись якось. Ні, ну якщо мріяти гарно і, да, тим більше, і тим більше написати ще й лист Святому Миколаю, да, щоб мені хотілося під ялиночку, це човен і ОФЛ, дивишся, воно і збудеться. Ну, ну ясно. А взагалі, на яких ще ви були за 18 рік змаганнях, окрім пайкапів на Вовковому? На Вовковому? Окрім Вовкову. А, окрім Вовкову. Також я був на трофейному, це на Lucky John. Завжди приймаємо участь, дуже гарний фестиваль. От, також був я, це Сосновка осіння, Блешня. В особистому заліку я також там зайняв перше місце. І в командному заліку також там участь. Те, що знаходиться поблизу Києва, ми намагаємось попасти туди на ці змагання і приймати участь. Ну і показувати результат. Ну, звісно. 19-й рік вже так для себе окреслювали? Де вас побачимо? Коли вас побачимо? Так, але я ще не бачив програм якихось там розкладів ще, ну, змагань, просто, які будуть на наступний рік. Це... Ну, всі... Їх ще немає. Їх ще немає, тому я не можу... Форсу щось... виложило, вже щука, то є вже. Так. Ну це вже для, це вже для тих, хто, власне, вже... має певний досвід, як то кажуть, з книжкою в руках, про що ми і казали. Це для тих, хто... По комерційним багатішим. Да. Ще поки нема. Так що у нас буде зустріч з Валерієм Бацилою і заодно запитаємо в нього, коли будуть вже ті дати, щоб наші спортсмени могли вже на них мати орієнтири. Ну що ж, на жаль, будемо завершувати нашу сьогоднішню розмову. Дуже приємно було познайомитися і побачитися вже не тільки на водоймі, а й тут. Назаєм. Я бажаю в новому 2019 році, щоб мрії все ж таки, аби хоча б на 10% у всіх людей збувалися. Тоді буде щастя на землі і буде мир. Дякую, що були ви з нами, а ми з вами. Дякую вам, Олександр Шевченко. Дякую вам, глядачам всім. Ну і все, зустрінемося вже дуже скоро. З вами був я, Олексій Янкович. До нових зустрічей.